стосовно перевірок, ну і напевно ті, хто мають стосунок до ведення власної справи, неодноразово стикалися за час і знають, які перевірки бувають, в яких формах вони відбуваються. Але ну фактично чому таке зростання? Чому таке зростання? Ну я думаю, що прості глядачі, які не ведуть підприємницьку діяльність, вони повинні зрозуміти на власному досвіді. Я думаю, кожен з них спілкувався з чинушами, та які в тій чи іншій мірі морочили вам голову, водили вас великими колами, вимагаючи фактично ту чи іншу неправомірну винагороду. От у підприємців тільки ще більше. Вони розуміють, що з підприємця можна взяти ще більше, і вони гоняють по більшим колам, викручують, вичавлюють. Збільшення оцих контрольних заходів, воно взагалі за межами реальності. Ми з вами тільки що говорили про інфляційні процеси, говорили про те, що бізнес є заручником існуючої ситуації. От ці всі ковідні обмеження, хвороба персоналу. Ми ж розуміємо з вами, що в тій чи іншій мірі можливі ненавмисні порушення. Які в кому плані? От, наприклад, захворів у вас бухгалтер. Зрозуміло, що не вчасно дасть звіт. Може загубити якийсь документ. Може щось не так подати. І тут тобі прибігають голодний, злий чинуша, який нічого в житті своєму не здобув. Все вміє тільки, вибачте на слові, вичавлювати і грабувати. Звичайно, їх же довго не пускали, не допускали до контролю, вони сиділи так само на карантині, не допускали до перевірки бізнесу, він зараз буде вичавлювати. А ці хабарі, які він вичавить, підприємця, який, наприклад, вирощує якусь городину, так, петрушку, наприклад, вирощує, чи, я не знаю, чи там продає навіть якусь річ, карпетки, чи панчохи якісь, коли він заплатить хабар, там, 5-10 тисяч гривень, відкупиться від того, щоб в нього то все не забрали, він же вартість цього хабаря закладе в свій товар. Товар автоматично стане дорожче. Тому говорити про посилення репресій, тиску і фактично знищення бізнесу в час коронакризи, в час таких неконтрольованих інфляційних процесів, в час підвищення і так цін в зв'язку з міжнародними процесами, підвищенням на міжнародному ринку енергоносів, ну це повне безглуздя. Це може робити тільки ворог держави, який хоче просто знищити державність як таку і знищити українців, щоб ми розпорошилися по світу. Інакше я пояснити це не можу. Вибачте. Майже в 7 раз, ви сказали 6, майже в 7 раз збільшити 4800, а ми виходимо на 29 тисяч. На що дивлячись? Хто це? Хто це просто, вибачте, такий з диверсант. Що це за перевірки, в якому форматі вони? Це перевірки різного роду служб. А у нас їх, Господи Боже, намагалися навіть ми колись перелічити, збилися там після 7-го десятку. Стільки служб різних. Ну, самі, що ДСНС, так звані, вибачте, в народі пожежники. Різного роду служби, зараз у нас модно, та, служби санепідемстанції. Постворилися різні контролюючі органи при органах місцевого самоврядування, які контролюють і мають доступ до ваших приміщень в зв'язку з посвідченням інспектора Держпраці цілодобово. Вдумайтесь, Держпрацю так придумали, що я з родиною відпочиваю, а він приїжджає до мене мою маленьку пекарню чи мою маленьку перукарню і дайте йому доступ, він всюди полізе, все має порахувати, все має розвідати, щоб подивитися, наприклад, що може в мене поцупити. Це поприймали такі закони. І ніхто їх не хоче переглядати. Кількість функцій контролю у державі в десятки, в сотні разів перевищує кількість сервісних функцій, яка повинна надавати держава. Адже державу ми не для того отримуємо владну інституцію держави, щоб вони тільки нас карали. Ми ж платимо гроші у вигляді податків. Кожен українець іде в магазин, купляє буханку хліба чи щось виробляє, платить податки для чого? Щоб державний владар не тільки ж нас бив по горбі, а нам і підказав, як нам краще організувати бізнес, як його відкрити, як оптимізувати свої витрати. А ми цього від держави не отримаємо. Ось тут ви сказали дуже слушну річ. Сервісна функція від держави. І здавалося, банальні запитання, той самий там підприємець-початківець, або навіть якщо людина вже довго працює, але там до кінця не розібралася з сучасним законодавством. Звичайно, розібратися з цим. У мене, наприклад, я нещодавно спілкувався з однією підприємницею, яка намагалася подати інформацію про кінцевих бенефіціарів. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте там і черги, і все? Та, звичайно. Банально. Вона просто, вона оббивала пороги Мін'юсту, вона телефонувала днями в Міністерство фінансів. Це, до речі, самі міністерства перекидали. Ми не знаємо, дзвоніть туди. Ми не знаємо. Колу. То, що я кажу, ганяли по це великому просто, колу. В неї, ну, даруйте, руки трусилися, вона хоче подати цю інформацію, вона зареєструвалася, встала в номер, а її банальні там речі треба було уточнити. До речі, людина, яка форми приймає... Форми такі важкі, що людина самі, які приймали, вони не знають, як правильно заформляти форму. Так ось, до чого я веду? Ну, це теж можливо і глядачам. Що людині подає форму і каже, можете мені порадити, це правильно?
Ну, не знаю. Це не до нас. Ми тільки приймаємо. Тобто настільки багато різних рівнів, ну це перепони фактично. Це перепони для чого? Це ж не просто так перепони. Не знаючи. Вони зразу створюють при собі кишенькові структури, які за це беруть гроші. І оцих кінцевих бенефіціарів я подавав, мої колеги. От я просто як підприємець, як то кажуть, похудав на, я порахував, на 5,5 тисяч гривень. Це знову на 5,5 тисяч гривень подорожчують ті товари, які я продаю, тому що я ж закладаю в собі вартість. Uh-huh. І так кожен підприємець. А діє абсолютно безглузда. Уявіть собі, у Мін'юста є вся інформація про власників бізнесу. Вони просто назвали по-іншому кінцевий бенефіціар. Вибачте, будь-яка зміна власника бізнесу, вона відбувається нотаріально з відповідним внесенням в реєстр Мін'юсту. Так. Що ви ще хочете? В результаті... Беріть ту інформацію, уявіть собі, у нас сотні тисяч підприємців, і кожен похудав як мінімум на 5, а то й 10 тисяч гривень. І це кошти пішли не в державний бюджет. Абсолютно ні. Вони пішли таким приватним структурам, які от за консультацію, за ту консультацію, яка держава мала би давати, кожному громадянину. Хто стикався з судами, скажіть, будь ласка, вдалося вам отримати безкоштовну консультацію, як вам правильно позовну заяву зробити? Чи скаргу правильно написали? Ні, поки не підете, не заплатите адвокату гроші, долю з маком, вибачте, з маком отримаєте. Оце немає у нас, на жаль, влади, яка б надавала сервіс. Нема того, що є в усьому світі, є в Європі цивілізованій. Там підприємець чи будь-який громадянин, якщо до нього прийде спочатку контролер, то він перше, що зробить, він йому вкаже на недоліки і розкаже, як їх виправити. А у нас приходять, зразу що? Штраф. Одразу приходять і штраф. Луплять штраф, здирають, а потім кажуть, а чого у нас інфляція росте? Тому що якщо ти хоч щось виробляєш, хоч десь щось працюєш, ти просто... Дійна корова, яку не тільки хочуть видоїти, а яку хочуть пустити на м'ясо. Отакий підхід у наших владарів, і його треба змінювати терміново. Про РРО впровадження говорили ми з вами теж неодноразово тема, і в студії, і телефоном, і в різному форматі зв'язку. Але що ми мусимо констатувати станом сьогодні? Станом на сьогодні влада зайняла позицію Страуса. І питання ж не в РРО. Я ще раз кажу, ми за РРО. Тому що РРО, взагалі, реєстратор рахункових операцій, чи класичний касовий апарат, він був придуманий в Сполучених Штатах Америки, в першу чергу для того, щоб можна було контролювати власником бізнесу і найнятих працівників, і обсяг реалізації. Но питання в тому, що наші можновладці чомусь не взяли модель податкову Сполучених Штатів Америки, де нема обов'язку для будь-якого бізнесу використовувати фіскальний касовий апарат, а взяли модель деяких європейських країн, які самі, от розуміють, що не все так добре, в них гарно, і вони намагаються, що цю модель ускладнили, і разом з фіскальним касовим апаратом, який не так страшний, хоча він і сам коштовний, він коштує там близько 10 тисяч гривень в середньому, до нього виростає звітність. Ось тим касовим апаратом до нього виростає звітність, що простий підприємець, ви, наприклад, розпочинаєте свою діяльність, чи будь-хто з глядачів, він не зможе з нею розібратися. І в результаті йому треба винаймати додатково коштовного спеціаліста. Платити йому зарплату мінімум там, в 10 тисяч гривень в Києві, а звідси ще податки, а це все знову-таки витрати. Тобто будь-яке навантаження на підприємця, на підприємницьку ініціативу, касовий апарат та звітність, все що завгодно, просто зростання ціни. Самі владарі провокують зростання ціни. Потім кажуть, ой, а звідки воно так сталося? Чого ціна росте? А чого інфляція? Ой, а хто ж винні? Давайте знайдемо когось винного, якогось стрілочника. Тому, на жаль, влада не виконує. Ми зареєстрували, вже нами зареєстровували вже 7 законопроєктів. 7. Ми пропонуємо владі на вибір. Дайте 7 законопроєктів. 2644, 2645, 3853-1, 3853-2, 3993, 5866, 5866-1. Прийміть хоч якісь. Це нормальна дія на базі міжнародної практики, як воно мало би бути. Ніхто не хоче чути. Ну що ж.